Посол Сполучених Штатів Джон Тефт також висловив впевненість, що майбутній державний секретар США Джон Керрі проводитиме послідовну політику щодо України. Керрі є головою Комітету закордонних справ Сенату, який нещодавно прийняв критичну резолюцію по Україні. Перед майбутнім державним секретарем постануть і інші складні завдання, серед яких посилення охорони дипломатичних представництв у світі. Спеціальна комісія, яка розслідувала обставини загибелі у Лівії американського посла та ще трьох громадян США, розкритикувала Державний департамент за систематичні провали в його роботі у цьому напрямку. Втім, деякі дипломати вважають, що підсилення охорони може зашкодити міжнародній політиці США, розповідає Зорислав Байдюк. Після нападу на американське консульство у Бенгазі 11 вересня цього року держсекретар США Гіларі Клінтон призначила слідчу раду у цій справі. 18 грудня рада оприлюднила результати розслідування. Рада встановила, що рівень охорони у Бенгазі був недостатнім для гарантування безпеки у такому небезпечному регіоні, і охорона не могла протистояти нападу, що стався тієї ночі. Пані Клінтон прийняла усі 29 пропозицій ради. Фактичний наступник Клінтон, сенатор Джон Керрі, схвально відгукнувся про її дії. Вона зробила більше, ніж рекомендувала комісія. Вона негайно посилила охорону американських представництв у небезпечних точках, а також попросила Конгрес збільшити витрати на безпеку на 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Однак не всі погоджуються з ідеєю посилити захист дипломатичних будівель. Деніел Серуер у минулому працював у багатьох дипломатичних представництвах США, включно з Богданом. Нині він викладає дипломатію в університеті Джона Хопкінса. На його погляд, посольства, які виглядають як фортеці, стають символами громадського незадоволення. Я переконаний, що не можна займатися дипломатією, ховаючись за семиметровою стіною. Він каже, що посол Стівенс мав достатньо причин переховуватися в будівлі посольства. Однак щодо ризику, то він би був у більшій безпеці на вулиці, ніж у посольстві, адже на вулиці 99 зі 100 лівійців його радо вітали. Втім, Серуер розуміє, що його аргументи важко донести до суспільства після вбивства посла. Перебуваючи під тиском, адміністрація Обами швидше за все буде продовжувати зміцнювати та нарощувати стіни своїх дипломатичних місій. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».